Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Ансамбль «Славутич», відомий нашому місті, вже багато років дивує своїм підходом до мистецтва, своєю відданістю і, звичайно ж, професійним ставленням та баченням до усього, що вдається робити. Отож, сьогодні в нашій студії ми запросили, мабуть, основних учасників, так? Але насправді колектив величезний, і ми про це сьогодні поговоримо. Отож, Світлана Полтавська, заступниця директора з концертної діяльності, і Віктор Чорнокнижний, диригент оркестру академічного фольклорно-хореографічного ансамблю «Славутич». Дуже раді бачити вас сьогодні в нашій студії. І одразу ж для тих людей, які, можливо, ще не знайомі або мало знають про цей ансамбль, чудовий, відомий, до речі, трошечки декілька слів. Будь ласка, пані Світлана, розкажіть про ансамбль, про його діяльність і чим він відомий в Україні. Академічний фольклорно-хореографічний ансамбль «Славутич» начисляє в собі дуже-дуже велику творчу спадщину. Ансамблю у прошлому році виповнилося 51 рік. Ми відсвяткували 50-річчя, випустили книгу, до речі, про творчу діяльність академічного фольклорного ансамблю «Славутич». Створив його у 1971 році народний артист України Григорій Клоков. Мабуть, що в хореографії це така відома людина в усьому світі, не тільки в Україні. Складова нашого ансамблю – це оркестр, жива музика, оркестранти, які працюють у нас професійно і дуже багато років. Сьогодні з нами диригент цього музичного складу ансамблю, балетна група, яка начисляє найбільшу частину артистів, і вокальна група, хормейстер Олена Калиняк і диригент Віктор Чорнокнижний оркестру. Художній керівник нашого ансамблю, заслужений артист України Юрій Дузенко. Ще працюють його заступники, помічники художнього керівника Лариса Луценко, яка має свої теж сьогоднішні постановки сучасні. Є репетитор Олександр Кулик. Тобто всі творча група начисляє більше 60 артистів, професійних артистів, балет, оркестр і вокальна група, хор. Так, а пане Вікторе, це взагалі, мабуть, рідкість для таких ансамблів, щоб не просто хореографічний був, так, а щоб можна було почути живу музику і живе виконання вокальне. Тобто ми маємо ось тут такий дуже серйозний доробок, коли ми і бачимо, як танцюють, і бачимо, і чуємо, як співають, так, і чуємо музичний супровід. І це все дуже професійно, на високому рівні. Отож, ви зі своїми концертами раніше мали можливість відвідувати різні країни, їздити гастролями. От як зараз, чи є така можливість, чи кудись ви можете поїхати показати себе, чи можуть приїхати до нас? Ну, в зв'язку з війною, мабуть, все зараз не так, як могло би бути. Ну, так? Країна живе в такому стані, да, всі розуміють це. Стало на інші рейки, і не все так просто зараз це відбувається. Ну, звичайно, танець – це що? Це рух під музику. Не буде руху, не буде танця, не буде музики, не буде танця. Так само, що таке пісня? Це слова під музику. Не буде слів, не буде пісні, не буде музики, не буде пісні. Ну, да, ми хотілося б поїхати, ну зараз такий час, що ну, не завжди виходить. Ну, от зараз готується концерт, так? Це зараз новорічний, святковий новорічний концерт. Да, ми про нього не лише поговоримо, а й це покажемо. Це формат шоу, можна сказати так, коли номер один йде за інший, за іншим. І по якому принципу побудовано? Ну, у нас зараз починаються святки. 7 числа була Катерина, це перший день. Потім Андрія 13, потім Миколая, потім ми святкуємо Різдво, потім ми святкуємо Новий рік. І до кожного свята одне за іншим, одне за іншим. Миколай іде, Різдво веде. І дуже цікаво, особливо для дітлахів, ну і для дорослих теж. Такий симбіоз і театральні постановки, що трошки для нас воно нове. Тому що ну, це, ми ж не театр, ми ж таке
Вокально, це цього року ви вирішили поставити саме такі номери один за одним, щоб трошки додати ще театрального дійства. Так? Треба щось, особливо формат такий, він вертепу, можна сказати. Так? Там і вертепи, ну, на Різдво у нас вертеп. Так? А ми зараз побачимо, до речі, як це буде виглядати, тому що є у нас така візитівка. Ми з Світланою Макаровною зараз будемо вам вертеп тут ведити. Я ж щось не знаю. Є у нас відео, ми зараз зможемо побачити. А, відео, о, давай, чудово. Це сучасна постановка Юрія Бузенка нашого. Так, виглядає запрошення таке, от, можна сказати, візитівка на ось цей святковий концерт, який ви вже розробили і поставили багато номерів, які будуть один за одним. І справді тут ми бачимо і театральне дійство, і українські наші вечорниці, і все дуже гарно, все в українських таких традиціях. А хто був постановником такого дійства, такого концерту? От, до речі, постановка нашого художній керівник наш Юрій Іванович Дузенко, оце його сучасна постановка. Оце якраз будете мати можливість сучасну постановку подивитися заслуженого артиста. Сучасна постановка. Сучасна ви, постановка, до речі, пригощайтесь чаєм, будемо пити і спілкуватися далі. З приводу віку, ось особливо хореографів, ми знаємо, що їхній вік не дуже таки довгий, але ми бачили, там є люди різні. І бачили трошки старших, мабуть, для такої постановки можна і старших людей так прилаштовувати, і можна, щоб молоді також танцювали. Тобто для різних номерів, мабуть, по-різному це все використовується. Ну, люди приходили на вечорниці, була господиня, вона вже мала вік, мала за плечима якийсь життєвий досвід. Так. Ну, куди ж ви, пенсіонери, ви ж нікуди не дінете. Треба обіжати нікого не зробити. Тобто в святі приймають участь, а хто ж готувати буде страви, а хто буде розказувати, які були звичаї до цього, передавати молодим. Те, що вони знають. Так що, ну, тут ніяк без цього. І дуже гарні костюми. Я хотіла теж от відмітити, що є такі яскраві і вишиваночки. Дуже багато всього ви використовуєте. І чобітки, і ну, різні аксесуари, які потрібні. І багато реквізиту, і сцена побудована дуже грамотно. Тобто для того всього треба багато працювати. Хто цим займається, пані Світлано? Чи у вас розділ не обов'язки в самому ансамблі, бо видно, дуже багато людей працюють, мабуть, над цим. Так, в ансамблі є багато цехів. Це от кожен відділ, от балет – це цех, вокалісти – це теж цех, музиканти – це теж цех, а є художній ще, художник-конструктор, є художник-модельєр, є люди, які створюють ці костюми. І, до речі, в Славутичі на кожен танець, от тематика танцю і костюм – це одне ціле. От просто, якщо це сатиричний танець, то до нього костюм український. Є в нас така хореографічна композиція «Земле»,
Моя, правильно? Земля. Ось, до речі, оце костюми «Земля моя». І вона об'єднує Центральну Україну, Східну, і Буковина. Ми зараз, до речі, там можемо таке розмаїття. Ось такий календар. Волинь, так? Галичина, Закарпаття. Все-все-все. Там всі тут є, костюми. Так? Ми можемо побачити. Україна, це календар. Да. Кожен місяць, мабуть, щось відображає. Якийсь, або, якийсь танець. Да. Або танець, так? Несагаляводу. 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 І картина така, он, бачите? Дуже гарно це виглядає. Це такі Вікторія дівчата. Тимошенка у нас малює. Угу. Да. А, і є ще художники у вас, так? Які можуть займатися оформленням. Так. Ну, от ми зараз так подивимось і перегорнемо потім на інший бік. А цей танець, це, як називається? Це у нас вечір на дворі, це весільний такий. Весільний. Коли одна дівчина юридичний. Дочекалася, що їй фату подарують, а іншим дівчатам подарували, хотіли хлопці подарувати платочки, а вони так не зрозуміли. Тобто вони очікували на фату. А... Очікували на фату, а вийшло щось інше. Так, ось такі теж гарні костюми бачимо у дівчат. І сині, таке дуже яскраве оформлення. І кожен танець, він щось своє відображає. А з приводу... сюжетні, так. Так, сюжетні танці. З приводу постановок, це ж, мабуть, потрібно під хореографію підбирати музичний супровід, чи навпаки, як у вас в ансамблі відбувається? Ну, так само, як і пісні пишуть, буває, знаєш, спочатку мелодія появляється, потім слова. Ну, зазвичай, спочатку слова, потім мелодія. Так і в танці хореограф чує якусь мелодію, або чує слова якоїсь пісні, пропускає це через себе і каже музиканту, от з цієї пісні давай щось зробимо, давай її якось покрутимо, і з цього щось має вийти. І потім вариться цей борщ, і виходить гарна перша страва. Буває, що її там... Жаркоє, виходить. Тобто ви не знаєте, як, що вийде з того усього, так? Вам, а ще ж треба ще й заспівати. Ну, так само, як жінка, коли лягає в ліжко з чоловіком, вона знає, хто народиться, дівчина чи хлопець. Тобто народжується так от композиції у вас. Тобто план є, що якийсь там, має бути дитина, а... Пане Вікторе, ну, насправді це дуже добре, що так народжуються різні композиції. Вертеп. Життя. Хтось помирає, хтось народжується. Життя крутиться. Так. Так, ми зараз ще можемо побачити те, що ви нам запропонували. У нас є ще фото, так, різні, тому що тут на кожен місяць їх 12, і, можливо, будуть ще інші фотографії, які ввійшли до цього календаря, так. Ми ще можемо побачити дуже гарно поставлені фото з вашого ансамблю, і також, мабуть, цим хтось займається. Так, ну, звичайно. Так, у нас... треба знати... ту справу, якою займаюся. Тобто, мене не вийде так сфотографувати. Ну, ось ми бачимо вже зараз, бачимо різні постановки і як це виглядає. Переважно чоловіків не вистачає в таких ансамблях більше жінок. Чи у вас так само, чи з задоволенням приходять брати участь і чоловіки? Ну, задача чоловіка – заробити гроші, забезпечити сім'ю. А в нас зарплати вони не завжди такі високі в культурі, ви ж розумієте. Тому, ну, так. Треба бути фанатом. Дивіться, які гарні хлопці. Звичайно. Це, звичайно, потреба, щоб було натхнення. Треба і на кожну роботу, щоб... особливо, якщо це люди, це дуже талановиті люди. І треба, аби справді ці люди мали і фінансове забезпечення. Тому що, як голодному танцюристові погано танцюється. Йому треба більше статків. Є інше прислів'я. Якщо хочеш бути художника, то нагодуй його. Так. Так. Це тут треба витримувати такий баланс. Такий баланс повинен бути, звичайно. І світло. Ми бачимо, що кожна фотографія, вона зроблена професійно і поставлене світло. Це вже така концертна, мабуть, ваша програма, де ви ще і займаєтесь світловим забезпеченням. Це Петриківка. Щоб дуже гарно це все виглядало. Одна. У нас працює в ансамблі Максим Сухопар, він рекламіст, і він оце він технічно виконав цю роботу в цьому календарі. Але разом з ним працюють, звичайно, і директор, який є нас натхненник всіх ідей, Тетяна Володимирівна Соломко, заслужений діяч мистецтв України. Так що
Так, а ви така знаєте, творча велика група працює. Велика група над, працює випуском. Над створенням номерів. Скажіть, на сьогодні вже скільки є номерів? Наскільки вони популярні? Який найкращий, на ваш погляд, і який користується найбільшим попитом серед поціновувачів мистецтва? Номерів, скільки у нас важко сказати, тому що за 50 років більше 50 композицій хореографічний поставив Григорій Клоков, і, до речі, ці всі композиції практично Славутич витанцьовує, виспівує на сцені, передає і звичаї, і традиції, і оцю його хореографію. Крім того, що є нові, але оце вони геніальні, просто тематичні, сюжетні. От як ви бачите, там і сатира, там і патріотичні марші, козацькі марші, похід на Жовті води, дуже гарний, козацький. Ось ми тут бачимо таке, що лобуряки. Це лобуряки, жартівливий танок про, да, про хлопців лобуряк, які не хочуть наш оркестр працювати. Це оркестр, в якому, до речі, працюють більше 20 років, майже кожен музикант. От Віктор Петрович працює більше 23 роки, так? От уявляєте, які я це 95-го. Професіонали. Це я диригентом тільки диригентом, з 99-го. А так взагалі я з 95-го. Музикант, композитор, оранжировщик всіх наших, оранжувальник всіх наших музичних постановок. У нас вік такий. В оркестрі вік трошки старший, як ви. В оркестрі ще може так. Наші хореографи і вокалісти можуть так вже йти відпочивати, то диригенти працюють довго. Я ще хотіла наостанок запитати, коли ж планується ось цей чудовий концерт, коли мешканці нашого міста і гості зможуть побачити цю всю красу на сцені, і коли ми зможемо насолодити справжнім українським мистецтвом. Дорогі дніпряни і гості міста Дніпра, запрошуємо вас 20 грудня в оперний театр на 16 годину. Хто не встиг придбати квиточки, можете прямо там їх придбати. Ми вам гарантуємо гарний настрій, підняття українського духу, тримаємо український стрій і в культурі, і взагалі разом до перемоги. Славутич просто феєрично підготував феєричну програму. Вона і різдвяна, і новорічна, і для дорослих, і для малих, і для похилого віку. Це просто свято, бо це українська культура, яка просто піднімає, знаєте, наші всі українські гени. Так, запрошую. Ну, тут ми щиро, не сумніваємося, звичайно ж, і побачити цю всю красу. Ми тільки що в ефірі трошечки подивилися, познайомилися, хто, можливо, не знав, а хто знав, то, звичайно ж, розуміють, яка цінність цього ансамблю. І не лише в нашому місті, а в усій Україні, і за кордоном, коли була можливість, то, звичайно ж, ви виїздили і показували своє мистецтво. Наостанок, будь ласка, пане Вікторе, побажання для українців. Це вже будемо завершувати нашу частинку. Ну, щоб вони всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у них ковбаси, молоко, і сілі, м'ясо, і пухнасті пампушки, і солодкі пиріжки, щоб вони були в своїй оселі, і щасливі, і веселі. Ну, звичайно ж, миру після нашої перемоги. Дуже вам дякую. Яка має бути ось-ось. Дуже вам дякуємо. Тримаємо культурний фронт, так, і, звичайно ж, цінуємо все українське, і ви передаєте в спадок те, що вже колись було зроблено, і ці номери передаються різними поколіннями, зараз ви танцюєте і додаєте нових композицій, то дуже приємно, що це все ми зможемо побачити. Тож 20 грудня, я думаю, що так все буде чекаємо добре. Чекаємо 20 грудня. Так, і люди зможуть подивитися на це все дійство. А ми з вами зустрінемося вже за декілька хвилин. Yeah.